Відділення полковник академік, академічний наук, генеральної відставці Лурін. Ми переможемо. 100%. Добрий день, бажаю здоров'я. Ну як ви, хлопці? Хорошо. Не хорошо. Хорошо. Нормально? Нормально. Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5-го числа. Ні, 6-го, наверное. 6-го. Вода 100 мина? Мина. Петерпеню. Чим можемо допомогти? Ну, представляєш, що салат отлично. Да. Заботиться. Супер. Почала готувати на стіл, накривати будемо. І за перемогу, і за мир. Тесь нас дуже буде, поважає. Дякую. Дякую. У нас же є ще на голову, так точно. Так дякую. Указом президента України за мужність, самовіддані дії, воєнної захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присязі, нагороджена медаллю за військову службу України. Одужуйте. Сил вам, ви молодці. Заради вас і на ваших плечах все це. Ми вдома. Це найголовніше. Старший солдат, Попрович, Богдан Віталійович, дуже радий. Ми вас молодці. Поправляйте обязательно. Это важно. Добро. Зонди, які в нього стоять, їх помаленько треба зразу не мати. Ну, помолимося, виходимо. Ви молодці. Зділимося. Як ви? Добре. Слабкість поки що. І ще один раз. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.